все. Ви ж ви мені не представлялися. Не представлявся. Старший лейтенант Сидоренко Михайло Миколаївич. Подільське управління поліції. Зараз проводиться захід. Я знаю. Я знаю. Щоб не допустити проносу. Окей, перевірку. Деякі, або транспортна засоба. Особа повинна самостійно показати поліцейському місце особистих речей чи транспортного засобу. Стаття 34. Металічні. І згідно чинного законодавства. Дубінки, все старі. Відповідно до чого це заборонено? Це згідно наказу МВС про заходи в центральній частині міста, які були повідомлені. Який номер? Я не знаю номер. Я вам не буду казати, газета, що... наша версія, газета головного. Про ці заходи було повідомлено мас-медіа, інтернет, радіо і вісті. Стояли рамки металошукачі. А де саме от, телебачення? От я дивився сьогодні 24 канал, я не бачив, що які заходи проводяться. Масові аваку ваш... Попередження за перекриття рух було згідно статті про національну поліцію 31-34 поверхневий особи. Скажіть, як він відбувається, цей поверхневий? Я показую. Давайте, це... Демонструємо для громадськості України, як поліція вміє, як закони знає, як проводить поверхневий огляд у відповідності до якогось там свого наказу. Давайте. Не наказу, статті 34 закону України про національну поліцію. Ви сказали, що наказ. Я про наказ сказав, що... Продемонструйте, будь ласка. Ну, давайте. Будь ласка. Усе, поверхневий огляд. І запитую людини, що в цій кишені? Там. Там, що? О, а я не можу. Закону радіостанція. Постійно особисто все. Показати в місті свої кишені. Далі. Тут Зейкер. Гаманець. Все, гаманець. Согласен. Вода. Согласен. Всі кишені. Шапка, согласен. Нижні кишені. Всі телефон. Телефон. Нижні кишені. Зажигалка. Оце мені. Дякую, весь поверхневий округ. Дякую, будь ласка. Ваша поліція все одно нас не зажене в тіло, хлопці. Ви даремно намагаєтеся. Ганьба мусорам. Які мусора?